Застряг на даху. Одеські пожежники врятували кошеня, яке вилізло на дах житлового будинку в центрі міста, а спуститися самостійно вже не змогло. За словами місцевих, кіт 3 доби голосно нявчав, але дістатися до нього без допомоги рятувальників було неможливо. Після спасіння для кошеняти знайшлися і нові господарі, які забрали малечу додому.